Підтримка, дружба, розвиток, сестринство. У Дніпрі дві дівчини створили жіночий клуб. Його ціль – об'єднати українок у такий важкий для країни час, підтримати їх та навчити чомусь новому. Чи користується клуб популярністю дніпрянок та чим вони займаються на своїх зустрічах? Вікторія – блогерка зі стажем. Майже рік тому переїхала до Дніпра. У місті не мала жодних знайомих. Та замість того, щоб просто почати їх шукати, вирішила піти інакшим шляхом. Я довгий час шукала для себе коло, оточення або якісь цікаві івенти, які я хотіла би відвідувати. І нічого такого, що підходило мені, я не знайшла, тому ми вирішили відкрити його самостійно. З Ніколь, моєю партнеркою, ми познайомилися вже після того, як я зробила аккаунт. Дівчатам прийшла ідея створити клуб, у якому можна буде знаходити друзів, спілкування та підтримку, а також розвивати різноманітні навички. Втім, двері у цей клуб відчинені тільки для жінок. Зараз якраз таки тема сестринства дуже для всіх близька. Тим паче, коли під час війни багато подруг, знайомих виїжджає за кордон, ви залишаєтесь в Україні, просто хочеться з кимось поспілкуватися, обсудити якісь події і просто відчути себе не одним. Відчувати це, як виявилось, прагнуть багато жінок Дніпра. Серед них і місцеві, і переселенки. Багато дівчат, хто, я вже казала, переїхав з окупованих міст, з міст бойових дій, де зараз вони ще йдуть. І дівчатам дуже потрібно це, тому що там вони тільки працюють або тільки вчаться, і у них замало знайомств, їм ніякого через це. Тому так, жіночий клуб їм в цьому дуже допомагає. І дівчата дійсно знаходять на цих зустрічах справжню дружбу. Ми неодноразово помічали, як дівчата зацікавились одна одною глибше. І наприкінці івенту, після вже довгих бесід і так далі, вони обмінювалися контактами, продовжували спілкуватися вже за межами нашого клубу. На івенти запрошують до 6 людей і завжди пропонують щось нове та корисне. Цвяхостояння, створення текстурних картин, свічок, випікання бенто-тортів, трансформаційні ігри. Жіночий клуб – це не просто про зібрання в барі для того, щоб випити або перекусити. Це про нові навички, це про духовний зріст, це про ментальний зріст, це про підтримку, знову ж таки, дівчат одне одного. Але найпопулярніший захід – арт-терапія, на якій дівчата малюють картини афірмації, покликані мотивувати. Втім, перед тим, як почати творити, учасниці представляються одна одній та знайомляться. Також я люблю читати книжки. Мені подобається малювати, але я не вмію це робити професійно. Сподіваюсь, тут зараз спробую щось зробити прикольне. Малювання в жодному разі не проходить мовчки. Там ходять черепашки, на них ставили свічки, і вони так ходили, і ввечері така атмосфера, вогники ходять. Дніпрянка Ольга прийшла на івент жіночого клубу вперше та не пошкодувала. Це дуже надихаюче, тут можна знайти класні знайомства, приємно провести вечір і взагалі якось розважитись. Я прийшла сюди з готовою ідеєю намалювати космос, тому що космос асоціюється зі мною, мені він дуже подобається, надихає мене. Я роблю бомбочки для ванни, вони дуже схожі на космічні картини. Для дніпрянки Анастасії це вже другий захід жіночого клубу. Також малювала афірмації, в мене тоді було більш без сенсу, але також кольори, багато чорного та рожевого кольору. Я взагалі таке люблю. Мене це навіть наповнює енергією. От сижу, так оп. Хоча така спокійна справа, але потім виходиш і в тебе дуже багато енергії залишається. Проте цього разу дівчина малює не картину-афірмацію, а картину-натяк. У мене є така міні-проблема, то що мій хлопець хоче міні-піїв у квартирі тримати. Ось йому буде не у квартирі, а на картині міні-піїв. Ксенія Семененко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».